Володимире, доброго дня. Доброго дня. Я веду прямо, Володимире, вітаю вас. Дуже, ви дуже демократично виглядаєте. Я так само, як і ви. До речі, ми однаково виглядаємо. Так. У мене до вас питання. У мене до вас питання немає. Можна, тільки є. Питання будуть потім, коли почнуться консультації. Я хочу попросити вас. Як ви відноситесь до дострокового припинення повноважень Верховної Ради? Я відношусь до цього нормально, свою позицію. Дякую вам. Дякую вам за консультацію. Володимире, а я можу до вас питання задати? Можна мене відпустити? Пане президент, я можу задати вам питання? Пане Володимире, я можу задати? Слухайте, куди ви пхаєте?